тепер певен, ми з'ясуємо, що саме сталося. Як все маєте, мої сильні? Мене звати Наталя Кірс, і ми продовжуємо говорити про війну. Так як вона не закінчилася, так я не надто оперативно на своєму каналі, та я кожні 2 години екстрено вимикаю світло, але хочеться і кортить перетерти цей абсурд, так як він на усіх шпальтах. Так, масована атака в Україні 15 листопада, масована атака 17 листопада, але всі говорять про варені яйця НАТО і реакцію на вибух тракторця. Якось так цікавезно, вони це називають... Дивакувати слово. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Якщо так, напишіть нижче в коментарях. Випадок. Так, таких випадків аж сотню було 15 листопада і до стобіса 17 листопада, і вони почалися з 24 лютого, але наймасованіша атака була 15 листопада, але саме випадок. Так трапилося. Тракторець вибухнув сам по собі, Польща сама себе атакує. Так, знаю, що деякі мої користувачі були обурені спойлером після попереднього випуску. Я ліпше попереджу, що, можливо, пролетить якесь пікантне слівце про війну. Так, ми говоримо про відчайдушність русні. Вриваємось у фаталіті. Шлях би трафив до адреналіну моніторі. І свербить розпочати чогось кометного. Так, 15 листопада запам'ятається українцям як наймасованішою ракетною атакою від терористів. Бачимо позаду напис. Це і день початку саміту G19, коли країна-боягуз, яка не в змозі воювати із армією України, закидує мирне населення мільйонами ракетами. Але що в цю мить думали українці? Дякувати Богу, не добило нас повіщення від ДСНС. Русня не переходить собі дорогу, а тим паче не буде зраджувати. Це ж велика ефікаляція. А на 9-й місяць війни для українців їхні вчинки стоїть настільки нудьгуватими. Перед Рамштайном, після Херсону, в початок саміту G20 ви так неочікувано, о май гад, було здивували, вирішили залякати українців ракетами. Та ще й трішечки обстріляти Польщу. В українців після інформації про вибух тракторця на території Польщі повний штіль. В русні паніка перед Третьою світовою. Як все починалося? 15 листопада, 15.00, коли чутні в Україні перші вибухи наймасованішої ракетної атаки від терористів. Шкурка-пропагандистка Сімонян щось таке незрозуміле для мене виплюнуло в своєму телеграм-каналі із 6 букв. І це не матюки, ну, можливо, і не матюки, можливо, і цензурщина. Тому, якщо вам менше 18, не слухайте. Це «ібо нєча». Знаєш, слово знакоме, не можу вспомнити, що воно обозначає. Не? Ну, Вірочка, якби я і змогла розшифрувати цю велику шифровку якби та якби, але воно що хоче, та й лопоче. І як що хочеш, та його й розумій, ібо та нєча. Далі стає ще цікавіше. З інформації про влучання російської ракети по території Польщі, о май гад, такого не могло статися з російською високоточною ракетою, просто клянусь. Баняк шкурки закипів конкретніше, ну, сама своєю отрутою задурманилася. До слів, що у Польщі з'явилася своя Білгородська область. Цими словами вона визнає влучання російської ракети по тракторцю. Позаяк далі хізується потужністю влучання російської ракети в українські заводи. Але натомість викласти, забути, Росія не зацікавлена в спецоперації по польським фермам. Ну, конкретно закаламутила цю водицю, що Росія робила, що не робила, що й потрібно тепер це все вихльобувати. І випльовує ще 5 пуканів від Маргаритки. Зачитаю. Перший. Там розгорнуті комплекси «Патріот». Вони або повний цензорит, або... Чи потрібна ракета летіла? Ну, Росія, терорист, теж запевняла, що Кримський міст захищений із Марсу і водолазами. Але корити таке небезпечно. Друге. Перед тим, як у чомусь звинувачувати країну, здатну стерти Польщу в ядерний попіл, постарайтесь пред'явити докази. Ну, ваш попіл ми вже в дупі бачили. Але ці докази з нетерпінням чекаємо і ми. Так, Байден теж виплюнув, що незрозуміло, звідки взялася ця ракета, як вона летіла, не може виміряти ту траєкторію, от потрібно на засідання із Ілоном Маском. Є попередня інформація, яка це спростовує. Я не хочу цього говорити, поки ми повністю не перевіримо усе. По лініях траєкторії мало ймовірно, що ракету запустили з Росії. Проте...
Подивимося. Президент Польщі теж заявив, що начебто ракета українських ППО, тому ми з нетерпінням чекаємо ці докази, але знаємо, що винуватцем у цій вибуховій, як там, випадковості є країна-терорист. Тому як вона ракетами біля кордонів із Польщею, з іншими країнами закидає Україну, оскільки друга армія світу, Limited Edition, не в змозі протистояти українській армії. Напередку сам на сам. Тому що що? Боягузи. Четвертий покан від Маргаритки – мій найулюбленіший. Ви послухайте цей маразм, цей абсурд, просто дурка. Ймовірність, що сучасна російська високоточна ракета так сильно піде з курсу, приблизно така сама, як зустріти на вулиці живого динозавра. Як я писала у своєму інстаграм, що їхні ракети настільки високоточні, що коли триває повітряна тривога, потрібно від них ховатися як подалі в укриття, так як високоточність ми вже бачили і відчували, на жаль, жертвами українців, але кожна жаба своє болото хвалить. І Києво у телеграм-каналі, якщо пам'ятаєте такого, теж зазначив, що прямих влучань в Києві 15 числа не зафіксовано. Ніт. Для ще однієї російської курки Собчак, та що ко-ко-ко, ця ситуація з влучанням ракети по території Польщі здалася такою смішною, з якою можна досхочу переготати. Але, Ксенія, війна – це не робота. Її не можна скасувати, перенести на після свят. Люди помирають щодня. І з таким недоречним сарказмом я би порадила вам взяти лопату у руки, доєднатися до свого хресного і почати копати глибше свій бункер. Коли українці 16 листопада дуже активно стежать за новинами, аби почути, до якого висновку дійдуть після такого влучання по Польщі, чи почалася вже Третя світова, чи ні, ну аби нічого не проспати, хоча прогнозували 100%. Як говорять у Польщі, спокійні. Ось українці у цій позиції були спокійні. Якщо після сотні ракет за 3 години по Україні Росія досі не терористи, це говорять тільки про 15 листопада, а скільки тих нетерористичних ракет було за 9 місяців війни, то і НАТО скаже у цьому випадку, що вони не навмисне влупили по Польщі. ООН заявить, що то взагалі була не ракета, Макрон, що то не Польща, а українці будуть продовжувати закопувати орків і терористів в ґрунт. Шершень 2, шершень 3, по команді. 333! Звичайно, такі великі експерти, і за 9 місяців ми до цього звикли, будуть наголошувати на випадковості, так трапилося, ніс ніхто не винен. Ну, як в українському прислів'ї, хто всрався, невістка. Маємо, що маємо. Вчора і завершився саміт G20, який би мав називатися G19, але туди входить Росія, а мала би вже не входити, якби вона була визнаним країною-терористом. Країна, яка тероризує і конкретно, чітко порушує права людини. І у випадку із Польщею це ще один доказ, що ця війна не завершується на кордонах України. Вона торкнеться і торкається кожного. І усі ці ракети – це знак того, наскільки бідненько ображена Росія на те, що Україна не хоче переговорів. Ну, витрястя адекватні? Звучить риторичне питання, і воно не потребує вашої ніцої відповіді. Дякую. Я не знаю, які здобутки збирає Росня, але, очевидно, це золотий, діамантовий навіть квиток у пекло. І ви його вже заробили. Та як перевершили 24 лютого, 10 жовтня, і перевершили взагалі усіх терористів, але досі так не називаєтесь. Хоча вам би більше пасувало заздрісні йолопи. Оскільки Росня настільки передбачувані каліки, що Кримський міст в Україні – бам! Херсон в Україні – бам! Ну, невже до них ще не дійшло, що шантаж не працює. І цими вчинками, і діями, і ракетами, і вибухами ви не приведете Україну до переговорів. Та як з терористами ніхто не збирається діалогувати і домовлятися. Переговори неможливі. Ми будемо сидіти без світла, без газу, без опалення. Зате ми сидимо без Росії. І взагалі є за те, аби цю країну висилати на Марс і живіть і собі захоплювати цілу планету. Та як цими вчинками ви можете просто змитися через унітаз в пекло. Та
так і живемо, і переживемо усіх тих терористів, аби хліба зуби знайдуться. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую нашим просто потужним, сильним силам ППО, які збили ці 73 ракети 15 листопада і збивають щодня і захищають мирне населення, це справді перша армія світу. Дякую нашим Збройним силам України, просто молимося за вас, підтримуємо, не забуваємо допомагати, донатити. Потрібна допомога і підтримка щодня. Просто наша армія світу – це наша гордість. Україна – це гордість. Українці – це гордість. Тому, якщо ви продовжуєте говорити російською, давайте переходити на файну українську мову, так як у суспільстві, в Європі, в Україні. Вас не відрізнити від російського населення. Тямите, шурупаєте. Дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть, залишайте свій коментар, поширюйте це відео. Дякую вам. Бережіть себе і обов'язково перебувайте в укриттях.